Медійна спільнота втратила журналіста та головного редактора газети «Нетішинський вісник» Ольгу Мороз. Звістка про її смерть з'явилась недільним ранком. Тіло у квартирі знайшла сестра загиблої. Слідство висуває декілька версій трагедії. Від вбивства з корисливих мотивів до розправи, пов'язаної з її професійною діяльністю. Інформаційна спільнота Хмельниччини сьогодні прощається із Ольгою Мороз. Журналістку та головного редактора газети «Нетішинський вісник» вихідними знайшли мертвою у власній квартирі. Причиною смерті стало отримання черепно-мозгової травми. В ході проведення розтину тіла загиблої було встановлено тілесні ушкодження у вигляді перелому потилочної кістки з набряком головного мозку, що і призвів до смерті. На даний час механізму утворення цього тілесного ушкодження поки що не встановлено. Однак попередньо встановлено, що ці ушкодження могли утворитися як при падінні, так і при нанесенні удару сторонньої особи. Як повідомляють правоохоронці, першою мертву жінку побачила рідна сестра. Видимих ознак боротьби у помешканні знайдено не було. Двері також були зачинені, але з помешкання зникли деякі речі – телефон та ноутбук загиблої. Перевіряється, чи дійсно таке майно було. Поки що я вам назвати, що саме у нас підозрюється, як зникли, не можу. Однак такі відомості у нас є. На ваше запитання, чи порушено загальний порядок, то в квартирі обстановка не порушена, слідів, що проводився обшук чи боротьба була, нас не виявлено. Зараз слідчими проводиться судово-медичні експертизи. Результат експертів поки що невідомі. За цим фактом правоохоронними органами відкрито кримінальне провадження за фактом навмисне вбивство. Версій у міліції декілька – вбивство з корисливих мотивів, вбивство на побутовому ґрунті та ще одна версія. Ольга Мороз, ймовірно, мала ворогів через свою професійну діяльність. Каже, що журналістка за декілька днів до смерті почала цікавитися темою незаконної вирубки лісів. Розглядається одна із версій, що злочин пов'язаний із професійною діяльністю потерпіли як журналіста. В даний час перевіряється коло зв'язків, коло родинних зв'язків, також осіб, з якими остання могла підтримувати дружні, інтимні стосунки, а також перевіряється її професійна діяльність, останні матеріали, які готувалися нею, а також можливість їх пов'язати до вчиненого злочину. Про якісь результати говорити зарано. Обставини та причини смерті насправді запутані. Паралельно з роботою правоохоронців своє розслідування планують вести і колеги Ольги Мороз.